найвидатніші, найгарячіші, найскладніші бої точаться в нас на східному напрямку. І справді противник має просування на Покровському фронті. Зокрема, станом на учора було інформування про те, що в секторі Карлівки їм вдалося посунутися, з метою чого це все робиться, з метою витіснення ось цього нашого плацдарму військ на лівобережжі річки Вовчої. І це така, ну, неприємна історія, але, на жаль, поступово окупанти досягають цього успіху, цього результату, витісняючи тут наші війська, тому що перебувати тут в напівоточенні геть аж ніяк не потрібно нашим військам. Інформації про якісь відходи, наприклад, відступи з цієї ділянки фронту у мене наразі немає, але, очевидно, ви можете побачити, що це рішення напрошується. Напрошується воно тому, що із заходу річка, якщо вона буде перебувати під вогнем противника, то перетнути її буде дуже складно і геть неприємно. Ну, не варто очікувати на новини того, що, не дай Бог, наші війська деінде опинилися в оточенні. Чи от у цій ділянці північній плацдарму річки Вовчої, чи між двома річками Вовчою та Водяною, от у цьому секторі між Карлівкою та Яснобродівкою. Два такі потенційні напівкільця, ну, серйозні, загрозливі є в нас на цьому напрямку, і, очевидно, нам доведеться звідси відступати. Як в перспективі доведеться відступати із сектору між Нью-Йорком та Залізним Південним, ось з цієї ділянки доведеться робити відхід. Більш того, вже зараз ширяться певні чутки про те, що такий відхід поступово відбувається з метою того, аби не потрапити в оточення нашим військам, адже, ну, знову ж таки, ми бачимо, що тут дуже мала дистанція між тими, куди противник просунувся, а він уже просунувся на північний захід Нью-Йорка, і зараз я це покажу в секторі Залізного, буквально менше 4 км закриття цього кільця, тому очевидно, що нашим військам також потрібно відходити. Кажу, шириться інформація про те, що цей відхід вже відбувається, поки що її точно підтвердити, ну, не можу, але я думаю, що це було б логічно такі дії провадити, адже ось тут в Нью-Йорку, північно-західній частині цього населеного пункту є просування росіян. Його видно із відео, де росіяни встановлюють на будівлю школи у Нью-Йорку, школи-інтернату номер 38, в північно-західній частині селища встановлюють свої ганчірки. Цю то ганчірку, звісно, збили наші військові з допомогою FPV-дрона, але, ну, це показує те, що росіяни сюди зайшли. Росіяни сюди зайшли, ідентифікували цю точку. От, ви бачите, в якій ділянці аналітики DeepState. Ситуація в Нью-Йорку відтак в зв'язку з цим просуванням погіршується. На жаль, і загроза втрати цього селища Нью-Йорк є цілком, на жаль, реалістичною з огляду на те, що росіяни вже опинилися от в цьому районі. Ну, фактично, що тримається поки що східний сектор Нью-Йорка за річкою Кривий Турець. Ось тут тримається наш укріп район, але потрібно розуміти, що і він може бути з часом втрачений, адже росіяни із боку Залізного теж тиснуть з метою того, щоб далі загрожувати і Нью-Йорку, і робити напівохоплення ось цього нашого сектору, що розташовується східніше. Одним словом, будемо відходити тут, і, на жаль, це неприємні, але це просування противника доволі таки значні. За місяць їм, ну, виходить, вдалося на 6 подекуди кілометрів по прямій просунутися. Як для російського просування темпу, це доволі таки значні просування. У секторі Залізного та сама історія, на жаль, і в бік Торецька, неправильно намалював, з обходженням по флангах ось цього терикону, що тут стримує окупантів, але вже він поступово перестає виконувати свої функції стримання. По флангу з боку Залізного окупанта буквально за минулий тиждень 3 їхні диверсійні групи просочувалися до Торецька з метою того, щоб зав'язати там міські бої. Їх вибивали, Але зараз мусимо констатувати, що от бій за Торецьк фактично вже як так розпочато, навіть попри вибування цих диверсійних груп. Тенденції, на жаль, просування окупантів на цьому напрямку такі невтішні, чесно кажучи, і з огляду на ситуацію тут погіршується. Це буде відверто і чесно сказано. Крім цього, варто зазначити, що збільшилася математично і такі прогресії, збільшилася кількість атак. Тут близько 60 за тиждень, ось що минув, їх відбулося тут турецькі агломерації. З Нью-Йорком я вже вам розповів. Зростають ризики втрати цього селища, зростають ризики поступового відступу наших військ, але це радше не ризики, а об'єктивно обґрунтована реальність з метою збереження особового складу. Ось такі от нас справи тут на Торецьку. Я сподіваюся, щиро вірю, що ті рухи, які відбуваються на Курщині, вони покращать становище наших військ на східному напрямку, тому що окупантам звідкись доведеться зняти ці резерви. Але, до речі, ще один цікавий момент, на якому я хотів би зауважити. От ви подивіться, навіть якщо ми уявимо, що окупанти знімають свої резерви зі Східного фронту, вони їх везуть на Сумщину, туди на Курщину, ось так от. Ну, це дуже схематично, тому що там треба дивитися, як рухаються залізничні колії і тому подібне. А у нас вигідніша ситуація. У нас фактично пряма лінія, і ми знову потрапляємо на схід. Тому я маю на увазі, що у нас є можливості для маневру значно швидше, ніж в окупантів, якщо це знадобиться нашому Генеральному штабу. Тому зараз тривають дуже такі серйозні, знаєте, шахова партія між двома генеральними штабами, нашим та противника. І я дуже прошу всіх поставитися з таким холодним сприйняттям та розумом до цих подій, що відбуваються, тому що найближчі дні так точно ви ні від мене, ні від інших топових блогерів не почуєте ні пари з вуст щодо якихось інсайдів по Курщині. Рот на замок. Це буде ідеальний момент в цьому сенсі щодо інформаційної тиші, тому що великі речі робляться тихо, і не треба робити надміру великих очікувань. Позитивно, так, будьмо стриманими оптимістами. Якщо щось станеться, добре. Якщо нічого не вийде, теж не страшно. Головне, аби не було великих втрат нашого особового складу у ці доволі авантюрні операції. Ось це головний заклик, головна апеляція до кожної з вас, друзі. Тому, будь ласка, я апелюю і закликаю бути стриманими, не забувати про Східний фронт. Зараз ми точно не прогадаємо цих планів, які є у нашого Генштабу. Це і, зрештою, не потрібно. Просто повболіваємо та підтримуємо Збройні сили, сили оборони нашої держави.